Господу, брати і сестри, за це свято, воно важливе для всіх нас і радісне, особливо для нашої сім'ї. Цей день Воскресіння Ісуса Христа відкрився в нашому домі Господь для батька моєго. І я хочу привітати всіх. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава нашому Господу! Перед молитвою я прочитаю Слово Господнє. Євангелія від Луки, 24 голови, такі слова. Коли явився Ісус Христос учням по дорозі, я прочитаю скорочено 24 голови, 33 стишка. «І встав тот же час, возвратились в Єрусалим, і нашли в місті 11 апостолів, і бивши с ними, которые говорили, что Господь истинно воскрес и явился Симону, и они рассказывали о происшедшем на пути, и как он был узнан им преломление хлеба. Когда они говорили о сём, сам Иисус стал посреди них и сказал им: «Мир вам!» Слава Господу! Молимося! О, вечный Господь, Отец Небесный, слава имени Твоему Святому, честь Тобі подяка за світле воскресіння, Господь. Хвала Тобі, хвала імені Твоєму, Отець Небесний, що Ти не пожалів Сина Своєго, віддав на землю, і Ти, Сину Божий, прийшов на цю землю, приніс свій спасіння і вмер за наші гріхи. Хвала Тобі, хвала за спасіння, за прихід і за світле воскресіння, слава Тобі. І ми сьогодні святкуємо цей день, і ми дякуємо Тобі, да ім'я Твоє святе буде прославлене, да буде возвеличене в устах наших, в серці нашому, да нам принесли цю честь, славу Тобі, Господь, ти принесли цю жертву хвали, ібо Ти достоїн слави. Хвала Тобі, Господь, ми добрий, честь імені Твоєму. Хвала Спасителю добрий, і сьогодні ми перед іменем Твоїм слів. І ми дякуємо Тобі, Господь, за все світле свято Воскресіння. Сину Божий, Тебе згадуємо, і ми радіємо в цьому, і оце спасіння прийшло в наші дома, в родини наші, в сім'ї наші, і в серці Дух Твій Святий. Хвала Тобі, Ти не оставив нас, Ти є рядом з нами, Господь, і хто кличе, то шукає Ти близько, бо Ти, Господь наш добрий, Ти вмер, даби нас спасти. Хвала Тобі сьогодні, ми на цьому служінні, і ми віримо, надіємося, Ти є посреди нас, слава Тобі. Нехай буде ім'я Твоє слишно в наших серцях, в домі молитвеному нашому, Господи, і просимо Твоєго благословіння. Благослови це служіння, благослови кожне серце, Господи. Може, хто в перший раз, нехай прийде це спасіння, де воскресли Ти в серці, де би народився в тій душі. І нині благослови Слово Твоє, нехай воно буде приправлене силою, благодаттю Твоєю. А нам, Господи, даби іскрено в душі, прославляючи, згадуючи прихід Твій, спасіння, страдання Твої і наше вибавлення. Слава Тобі! Благослови це служіння, благослови Слово, благослови співаючи, слухаючи. Нехай у всьому буде прославлене ім'я, і ми приносимо Тобі славу, честь, хвалу, цю жертву тебе приємна була для Тебе, Господь, від наших уст. Да прослався в цьому служінні в устах наших, а вся слава, честь Тобі належить, подяка, як вічному Богу, Цій Сину Святому Духу. Амінь. Вітаємо вас з любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам. Ми разом з нашим оркестром хотіли також вас поздоровити з цим світлим святом Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Побажати вам, вашим сім'ям, діткам, близьким, далеким, рідним, які там в Україні далеко, в других країнах, любові, миру, злагоди в сім'ях, міцного здоров'я, а саме в першу чергу держатись Христа, бо без Нього ми ніщо. На початку нашого служіння ми хотіли б заспівати чудовий гімн християнський, хвалебний гімн Господній, разом з оркестром будемо співати. Дякую. Yeah.
пусть ваша душа, наша душа не тоскует. Христос ведь из мертвых воскрес. Христос воскрес! Слава Йому, браття і сестри, чудове свято. І знаєте, ця пісня, оця перша пісня, ну так як я люблю співати і грати, то вона побуждає мій дух, посилає таку радість. Хоча і тривоги бувають, хоча бувають і переживання, десь лється кров, десь багато сліз проливається, але наша душа не тоскує, тому що наше життя там з Ісусом Христом в небесах. Слава Йому! Я буду коротко говорити, тому що, щоб дати місце, можливо, браття, гості будуть, і ще буде хор, оркестр співати. Зачитаю тільки одну чудову таку подію з Луки, 24 глава, ми читаємо з 13 вірша. В тот же день двоє із них шли в селение, отстоящее стадии на 60 от Иерусалима, називаємоє Емаус, тобто приблизно 10 кілометрів, і розмовляли між собою о всіх цих событиях. И когда они разговаривали и рассуждали между собою, и сам Иисус, приближившись, пошел с ними. Но глаза их были удержаны так, что они не узнали Его. Он же сказал им, «О чем это вы, идя, рассуждаете между собою, и от чего вы печальны?» Один из них именем Клеопа сказал ему в ответ, «Неужели ты один из пришедших в Иерусалим не знаешь о происшедшем в нем в эти дни?» И сказал им, о чем? Они сказали ему, что было с Иисусом Назарянином, который был пророк, сильный в деле и в слове перед Богом и всем народом. Как предали его первосвященники и начальники наши для осуждения на смерть и распяли его. А мы надеялись было, что он есть тот, который должен избавить Израиля, но со всем тем уже третий день ныне, как это произошло. Но и некоторые женщины из наших изумили нас. Они были рано у гроба и не нашли тело его. И придя, рассказывали, что они видели явление ангелов, которые говорят, что он жив. И пошли некоторые из наших к гробу и нашли так, как и женщины говорили. Но его не видели. Тогда он сказал им, «О, несмысленные!» и медлительные сердцем, чтобы веровать всему, что предсказывали пророки. Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою? И, начиная от Моисея, из всех пророков, изъяснял им сказанное о нем во всем Писании. Читаем трошки ниже. И когда он возлежал с ними, это 30 стишок, то взяв хлеб, благословил, преломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его, но он стал невидим для них. И они сказали друг другу, не горело ли в нас сердце наше, когда он говорил нам на дороге, и когда изъяснял нам Писание. Братья и сестры, до цього знаку питання, такі слова. У них глаза були закриті. Два учні. Прийшло кілька днів, там, не знаю, скільки часу, але вони йшли свого часу і розсуждали. Ви знаєте, я різні розсуждення слухав. Коли буває, ми спілкуємося один з одним, йдуть розговори про якусь справу, про роботу, бізнес. Дехто розсуждає про Слово Боже, і навіть про Слово Боже годинами, і тільки бачить все негативне, все не так. А ми не такі, а не така церква, а не такий пастор, а не такі оркестри, хори. І знаєте, і все негативне розсуждаємо. І ці учні також, вони написано, що вони почали думати із таким сумнівом. Браті і сестри, і я собі сам задаю питання, чи я узнав цього Спасителя Ісуса? Ми співаємо пісню, каже, та я узнав би, я би душою узнав би, Спасителя мого Господа. І учні ці два, пару днів пройшло, браття і сестри, я не говорю, що вже 2000 років пройшло, але пару днів і пройшов сумнів. Там знайшли спеціалісти, священники, вони знайшли, намовили тих солдатів, як послати ті лживі слухи. І воно почалося йти, той сумнів почав сіти з того часу, що це не був Месія. І зараз до цієї пори, браття і сестри, багато людей, вони чекають Месію, вони думали, що Ісус Христос вибавить від того рабства римлян.
Але то не була друга, більш важливіша, більш сильніша місія нашого Спасителя Ісуса, тому що сказано, що явилась благодать спасительна не тільки для юдеїв, але для всіх чоловіків. Написано, хто повірить і прийме це, він не буде осоромлений, він не буде унижений чи обіжений, але він буде жити вірою, браття, сестри. Сьогодні цей час, коли багато сумнівів приходить, коли багато різної паніки, коли люди не знають, як поступити, приходь до Ісуса Христа. Він той, який ти можеш пізнати Його. Свого часу я згадую цю історію, коли на морі буря, і учні там плили, і Ісус далека йшов по тих хвилях, і написано, що вони злякалися, і сказали, призрак, злякалися, прийшли в страх, але то був Ісус. І Петро каже, якщо то ти, Господи, дай мені, щоб я пішов до тебе. І він сказав, іди. І знаєте, люди сумнівалися в Господі, вони не могли пізнати Його. Браття, сестри, у нас велика ця благодать Божа, що ми через віру в Нього, не бачачи Його очима, можемо відчувати, як Він є з нами. Алілуя! Він сьогодні хоче переламати оцю вечерю з тобою, мати це єднання з Святим Духом, щоб ти пізнав, щоб я пізнав, вкусив, який добрий Він є. А Він сьогодні хоче в тому серці мати вечерю з тобою. Не жди той час, коли Він прийде, коли він зникне, не хоче мати з тобою вечеру сьогодні. Ізраїльський народ не впізнав часу своїх відвідин, не узнав времені посещення свого, і вони забули, вони залишили, і вони ще до цієї пори чекають, що має прийти якесь особливе виблавлення, браття, сестри, воно вже прийшло. І слідуючий раз, коли Христос прийде, він прийде за своїми спасенами, за своєю церквою, голубицею, і сьогодні той час, коли дух і невеста, вони говорять, прийди Господи Ісусе, ми тебе так чекаємо. Бо цей час, Боже, хай Боже благословення почине на нас і цей час, браття, сестри, хочу призвати нас до щирої молитви. Давайте ми знайдемо, можливо, хтось і не знав свого посвящення Господа, можливо, хтось іще не примирився з Богом і не знає, як це має статися, а хтось, можливо, багато з нас вже знали, особливим таким моментом явився Господь, і як свого часу являвся для своїх дітей, для царів, для священників, і через ангела являвся, і через сновидіння являвся, і через видіння, і через откровення являвся Господь. І люди, ті, які були, пізнавали Його, вони сказали, бла Господь, як приємно нам бути тут, на цьому місці. Там учні побачили, коли Преображення, сказали, яке хорошо місто його, хотіли поставити шатри, там благодать Господня почила на цій горі. Браті, сестри, нехай ця благодать почиє в тому серці. Згадай ці милості, згадай те время посвящення Твого, коли благодать Святого Духа вилилась на тебе, і ти як дитя плакав, і ти дитя молився, можливо, навіть іншими мовами слави Господа, тому що Він тебе наповнив, пізнай час посвящення Господнє, браття, сестри. І сьогодні хочу призвати нас до цієї щирої молитви. Давайте позвемо до Господа. У нас є багато переживань, нужд є, багато переживань і за Україну, багато переживань за другі країни, де зараз нема спокою, де проливається кров. Ми будемо цей час просити Господню благословення, також на це зібрання, щоб Бог помазав уста братів говорящих, щоб Бог благословив цей оркестр, музикантів, співаків, тому що це є одна з особливих служінь і в нашому житті. Господь створив це служіння чудове, гармонію співів і гармонію музики, як і вас свого часу був отцом всіх іграючих на гуслях і свірелі. Він славив Господа, але сьогодні сатана, він нічого доброго не може зробити, він може перекрутити і перекручує слова, і перекручує музику на тяжкі металічні роки різні, але Господь сьогодні хоче, щоб благодать Божа посіщала нас в такій простій мелодичній музиці і в співах в служінні нашому, щоб серця наші розплавлялися, щоб наша віра вона зростала, щоб ми казали, і як той говорив, дух і невеста говорять, прийди, і також ми взивали, Господи, прийди до нас в цей час, посвяти Твою благодаттю, ми ждемо Твого для нас приходу, да прославиться ім'я в цьому служенні, ми падемо перед ним і помолимося, амінь. Аллилуйя, слава тобі, Господи, намано плавили, не плавились, аллилуйя, слава тобі, Господи, аллилуйя, слава тобі, Господи, намано плавили, не плавили, не йдись, аллилуйя, слава тобі, Господи, перемагала нам нас, і не ревелились, пламен, і не плавили, не йдись, аллилуйя, Господи, і пламен, і плавились, не ревелились, Аллилуйя, святый Бог!
Владика неба і землі, Творець сущий, Прелицем Твій, Боже, церква Твоя голубиця сьогодні знаходиться, Боже, в цьому домі, Боже. Ми хочемо Тобі дати подяку і хвалу, що ми маємо, Господи, ще милість для нашого краю. Слава Тобі, Боже, коли Ти, Господи, посіщаєш нас Твоєю благодаттю і силою, Боже, і це ще більше слави в ім'я Твоє, Господи, Аба Отче, тому що Твоя, Господи, кров, Боже, і Твоє воскресіння, Господи, не було напрасним, Боже, тому що по всьому лиці землі, Господи, є багато спасених людей, які Тебе славлять сьогодні. Алілуя! Алілуя! Слава Тобі! Слава Тобі, Господи, Аба Отче, за благодать Твою, Боже, яка ні на грам не умолилася до нас сьогодні, Господи, но вона є велика, спасительна. Слава Тобі, Господи! Ти, Господи, сьогодні, Боже, нас призиваєш Словом Твоїм, Боже, щоб ми мали це єднання з Тобою і мали цю чудову вечерю, Господи. І Ти цього бажаєш, Господи, Боже мій. Ти казав Слові Твоєму, що я хотів зібрати вас, як пташка, пташенят, но багато хто не захотів, Господи. Але нам сьогодні приємно бути в єднанні з Тобою. Слава Тобі, Ісус! Ми просимо Тебе також в цій молитві за край Україну, Господи, де свого часу проживали багато з нас, Господи, де багато з нас там родилися, Боже мій. І нам, Боже, сьогодні боляче є на серці, коли проходять ці кровопролиття і приходить таке тотальне знищення. Господи, я прошу Тебе, Ісус, Твоє Слово, Боже, там говорить, що багато було воїн, Боже, мов пройшла пора, коли, Господи, перекували ці мечі на орала, Господи, і було, Господи, ще процвітало життя, Ісус. Ми просимо Тебе, яви милость для того народу, Господі, нехай прийде ще мир і благодать Твоя, Боже мій, нехай прибуде, Боже, ще також для нас, Ісус, де ми живемо, Господи, щоб ми відчували також присутність Твою на всякому місці. Благослови ці зібрання, благослови наші серця, Господи, щоб ми способні були приймати Слово Твоє, благослови говорящих, благослови цей оркестр, співаючих, Господи, для слави Твоєї і для нашої збудови, Аба Отче, нехай це буде служіння во славу Твою. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Господи. Ми Тобі за все дякуємо і Тобі возносимо подяку. Великий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Пришла нам радостная весть, послушайте, Христос воскрес. Хвала пусть льется до небес, да, Он воистину воскрес. Душа от радости ликует, планета наша торжествует. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. Не плачьте в этот день, друзья, наполнитесь хвалой уста, отдайте вы Ему сердца, и будет радость навсегда. Аминь.
брати і сестри, і дозвольте мені вас привітати вас цими словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Знаєте, я так... Вчора ми сиділи в кругі родичів, і також до нас приїхали родичі з України, і вони розказували свою історію перед цим, як почалася біда. І вони говорили, ми провели більше як 20 суток на бордер. Лежали на цих цементових плітах. Цілий день і ніч горіло світло. Ми не знали, чи день, чи ніч. І 20 суток, і більше. А я так потім подумав, а я ціню, що я приїхав сюди по-другому. Сів на самоліт, приїхав сюди, зійшов. Зустріли мене рідні. Я ще був маленьким хлопчиком, 10 років. Я не помню таких трудностей. І я ніколи цим не цінив. А за це я хочу сказати, слава Богу, що більшість з нас мали можливість приїхати так сюди. І сьогодні я думаю, що ми можемо поцінити за це, як сьогодні їдуть до нас люди. А Господь нас рясно благословив. Благословив наших дітей. Сьогодні ми називаємо і ми, і наші діти, ми називаємо діти віруючих дітей, батьків. Як це трудно бути дитиною віруючого батька. Не то, що це добре, я ціную цим, що мій батько, моя мати є віруючі. Вони привели мене в церкву, вони навчили мене служити Богові. Відкрили для мене Слово Боже. Я ціную тим, що Господь благословив моє життя. Но деколи так трудно цінити тим, що тобі дається даром. Над тим, що ти не положив багато, як то роботи для цього. Так трудно це. Я знаю, як щось даєш дитині, просто так, ігрушку якусь, вона мало цінить цим. Сразу бачу, вона зваляється. А якщо дитині говориш, як ти будеш послушний, за хороші оцінки, тоді вони більше цінять, правда? Так само і ми. Я бачу за собою, я мало ціню, як мене любить Христос. Це я справді. Я дивлюсь на других людей, вони говорять, я був в гріхах, в мене були проблеми, а я говорю, Господи, а в мене такого не було. Але в кінці мене Господь любить. І за це слава Йому. Як я говорив, і хочу сьогодні проповідувати таких, як я. І хочу прочитати Слово Боже, 1 Петра, з першої глави, з 18 стиха. «Знаєш, що не тлінним серебром і золотом іскуплені ви від суєтої житті, преданої вам від отців, но драгоценною кров'ю Христа, як непорочного і чистого анца, призначеного ще прежде создання мира, но явившися в последние времена для вас, уверовавших через Него Бог, через Него в Бога, который воскресил Его из мертвых и дал Ему славу, чтобы вы имели веру и упование на Бога». Брати і сестри, Петро, який був з Ісусом Христом, був ученик, був, коли Іуда предав його, був там, де їх судили Ісуса Христа, він відрікся, да, потім прийшов назад, і він бачив Ісуса Христа після того, як він воскрес. Він прийшов до гробу, і він говорить, не драгоценною кров'ю. Ви драгоценною кров'ю отримали спасіння.
Скільки стоїть життя Ісуса Христа? Скільки воно стоїть? А перед тим він написав, він говорить, знаєш, що нетленним серебром і золотом іскуплений ви від своєї житті. Значить, воно не має ціни. І це ми знаємо. Це дається нам даром. Ми отримали спасіння даром. Господь його даром дає. Тобі і мені Господь дає спасіння. Його треба взяти. Треба поміняти своє життя. Треба поміняти свої поступки. Треба мати віру, да, жити по Біблії, але спасіння дається даром. Чого? Чого воно дається даром? Чи може сьогодні люди, які багаті в цьому світі, можуть прийти і сказати, я хочу його купити? Самі багатіші. Я грішив, я поступив неправильно, а зараз я хочу спасіння. От мої гроші, дайте мені спасіння. Ні, так не працює. Біблія говорить, за гроші спасіння не купиш. Багато людей, які багаті, вони перед смертю беруть свої кошти, гроші і дають на Африку, на бідних, щоб успокоювати свою совість. Но все рівно це спасіння не дає. Да, воно може успокоїти совість. Буде легше вмирати, но за свої поступки, за свої діла ти понесеш. Ти будеш відповідати. Ти будеш за це судимий. Спасіння за гроші, за золото, за затлене не продається. І коли я читаю це, я думаю, Господи, ти дав це даром. Чи я ціню тим, що ти мені дав? Чи я навіть горжусь тим, що я маю це? Навряд ли ні. Я себе ловлю не раз, як я не ціню цим. А чого? Кажеться, життя йде вперед, я щось роблю, мій фокус міняється на щось друге, а потім вертаюся назад. Да, бачу духовно ослаб, треба в церкву, треба пост, треба молитву. Не ціню. І сьогодні я говорю для молодих людей, для дітей віруючих батьків. Я думаю, це більшість нашої церкви, що Господь нам дав спасіння даром. І це є драгоценне. Це не є безплатно. Це не є фрі. Ми привикли, знаєте, якщо здається хтось фрі, щось безплатно, ми їм не дорожимо. Воно чи забагато зробили його, багато продукту, чи його не треба. Ми, як люди, дивлячи на речі, які нам дають безплатно, ми ними не дорожимо. І це може перейти на це спасіння, яке дав нам Господь за даром. Но я хочу підмітити одне слово. Це не то, що даром, що воно не коштує нічого. Це даром, бо воно безцінне. Нема ціни. Ти не можеш поставити ціну на це. Як можна поставити ціну на смерть Ісуса Христа? Скільки вона коштує? Людина не може до цього дійти. Продати все, що вона має. Вона це не може заробити. І сьогодні ми, може, не дорожим цим. І я перший говорю, Господи, прости мені. Я хочу знати, я хочу жити так, як ти, що ти мені дав, є не то, що безцінне, є життя моє назавжди і вічність. Я так маю жити, я так маю йти, я так маю проповідувати, я так маю молитися, дякувати Богу. Господи, ти мені відкрився. Господи, ти мене спас. За це тобі вічна слава. Брати і сестри, думаючи за це, я спомню в нашій церкві, говорив брат одну історію, як один в нього був на роботі, він горів за любов Ісуса Христа. Я хотів би поділитися цією історією, ця людина робила на у великому проєкті високих технологій. Йому треба було одну запчасть. Знаєте, дорого треба було чекати. Ця запчасть продавалася, чи вона була
пользована в деяких препаратах, апаратах, які можна було купити. Просто треба було розібрати все. Він подивився на інтернеті, побачив це, запросив. Людина привезла цей парт. І ця людина була слов'ян. І він почав говорити з ним. Як тебе звати? Чим ти займаєшся? Він каже, я женився рано. Живу в Америці. Є дітки. Ніколи не пішов в школу. Куплю цю апаратуру, розберу, продам. На життя хватає. І знаєте, він так послухав його і каже, знаєш що? Я хочу тобі допомогти. Я роблю там і там. Я можу взяти тебе на роботу. Він каже, як? Я знаю цю компанію, я не можу там робити. Там треба мати освіту, там треба мати якийсь експірінс. Він каже, не переживай, я тобі поможу. І так і случилося. Він взяв його на роботу, своїй команді сказав, цей чоловік буде робити біля мене, обучіть його. Я знаю, що він багато не знає, ну обучіть його. Вони його навчили. Пройшов час. Ця людина хорошо працювала. Він був радий, що він взяв цю людину. І ця людина теж була рада. Життя помінялося. Почав краще жити. В церкві був. З дітками більше часу. Не пройшов час, помінялося ще в житті. Ця людина почала опаздувати на роботу, уходити раніше. І навіть дозволяла собі крепко віддихати. Я знаю, що ви знаєте, що це означає. На роботі. Коли команда прийшла, сказала цьому менеджеру, він каже, ну, я поговорю з ним. Він прийшов, поговорив, каже, знаєш, так не роби. Так не роби, будь ласка, я підставив своє ім'я під тебе. Каже, добре, вибач, я справлюсь. І він справився. Справився ця людина. Ну, пройшло 2 неділі, і все повернулося назад. І ця команда прийшла до цього менеджеру, каже, знаєш що, ця людина знову так поступає, іди подивись, якщо ти не віриш нам. Він заходить, ця людина в офісі крепко дихає, як я говорив. Він його розбудив, каже, ти що робиш? Ти що робиш? Я тобі довірив. Я тебе привів сюди. Я за тебе поставив своє ім'я. Знаєш, ти так зробив? Що ти зробив? Каже, вибач. Я взяв другу роботу на ніч. Я думав, що я потяну. Каже, що тобі не хватало? Що тобі не хватало до цього? Каже, я хотів більше. Каже, вибач, я нічого не можу для тебе зробити. Я тобі даю 2 неділі, ти маєш покинути це місце. І так і пішло. Пройшло десь півроку. Ця людина дзвонить назад до цього менеджера, каже, знаєш що? Цей бізнес не пішов. Повний провал. Не можу платити машини, не можу платити хату. Візьми мене, будь ласка, на роботу, якщо можеш. Я тебе просто прошу. І цей менеджер, знаєте, мені знову жалився над ним. Каже, я не можу тебе взяти на ту саму роботу, але я можу тебе до другої команди приютити, як говорить. Там трудніша робота, але тебе научать. Тільки не повтори цього знову. Каже, окей, обіцяю, я цього не зроблю. Я тобі обманювати не буду. Так само все пройшло. Вивчився на цю роботу довго. І тут приходить проєкт. Проєкт, якого ждали не 1 і 2 місяці. І він великий, знаєте, треба було працювати. І ця людина була як в центрі цього, треба була їй допомога. І цей менеджер підходить, каже, знаєш що, треба, щоб ти працював, в тебе немає ніякого вакейшена. Що каже, ну знаєш що, я з тобою теж хотів поговорити. Я вирішив відкрити бізнес. Каже, як? Ну я вирішив, я тобі даю 2 неділі, я ухожу. Каже, слухай, ми тебе обучали 6 місяців, ти зараз нам треба. Каже, вибач, я не можу. Я не хочу тобі обманювати, я не хочу, щоб вилучилося той, як того разу, але мені треба йти. Каже, добре, я, як то говорить, це free country, я розумію, погано ти поступив, але якось буде. І так воно, знаєте, команда працювала тяжко, людини не було. Але пройшло. І довго ця людина не дзвонила до цього менеджера. Прийшов час, пройшов десь рік, дзвонить його жінка до цього менеджера. Каже, знаєш що, я стою в очереді
за безплатну їдою. В нас забрали всі машини. В нас нема що їсти. Ми вже більше, як 80 днів не платимо за аренд. Нас будуть висилати. Ми будемо бездомні через неділю. Я тебе прошу, візьми його ще раз на роботу. І знаєте, він так подумав і знов жалився над ним. Знов взяв його, вже взяв під другого менеджера. Той його теж навчив. І побачив його і говорить, як в тебе за справи? Пройшло там 6 місяців, рік. Каже, як все добре. Хату не забрали, живу навіть в лучшому районі. Є машини добрі, знов з сім'єю є час. В церкві тружуся. Ну, хочу тобі сказати один секрет. Я хочу відкрити бізнес. І цей менеджер каже, що тобі не вистачає? А він каже, ще це. І коли він це розказував, я думав, Господи, як я сьогодні відносуся то, що дали мені даром. Цей чоловік не вчився. Він не потратив багато років в університеті. Він не заплатив великі кошти. Йому дали це даром. Людина просто сказала, хочеш, я хочу тобі допомогти. І він каже, да. Сьогодні ти, брат і сестра, Господь тобі дає спасіння даром. І ти сказав, да і амінь. Но сьогодні треба цим цінити. Не підходити до того, що сьогодні я йду так, а спасіння тут. Я вернусь до нього. Господь мене любить. Я знаю, що він простить. Брати і сестри, даром це не безплатно. Даром це навіть не безкоштово. Даром це нема ціни. Ми не можемо купити любов Ісуса Христа. Ми не можемо купити спасіння. І цим дітки, молодь, старші, цим треба цінити, бо це є дано нам дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Амінь. Дорога церква, слава Господу! Маємо таке служіння, чи свято, чи буденний день. Але християнська дорога, брати і сестри, вона не легка дорога. Я інколи чув проповіді, як проповідники проповідують, і часом так, навіть особливо, коли ти свідкуєш людині, і так хочеш, інколи більше за неї хочеш, щоб вона прийшла до Господа. І так хочеш сказати, що з Господом, це ж майже рай, ну так добре з Господом, але ж ти не хочеш про свої випробування розказувати, ти не хочеш про свою боротьбу християнську розказувати. Хочеться про добре. Але це ж неправильно. Християнська дорога – тяжка дорога. Я знаю, і ви знаєте на 100%, що між служачим Богу і неслужачим Богу буде велика різниця там, у небесному краю. Слава йому за це. А на землі інколи немає різниці. Інколи така велика боротьба в тих, хто любить Господа, що люди дивуються і кажуть, ну що тобі з того? В тебе ще тяжча дорога, бо ти йдеш за Господом, бо ти проти течії йдеш. Але то така наша християнська дорога, і тому ми маємо таку благодать, братів і сестер, які підтримають, підставлять плече, підставлять руку. І ми щиро за це дякуємо Господу. І от зараз ми маємо ці потреби, ми послухаємо їх. І хто має усні, будь ласка, скажіть так само. Ми маємо підтримувати один одного. Дорогі браття і сестри, прошу помоліться за мою жену Людмилу Поліщук. Вона больна і не може бути в собранні. Зарані благодарю муж. Ми молимося не один раз вже за маленьку дівчинку, 5-річну Лінку, в якої дуже тяжка хвороба. Ми так само продовжуємо молитися. Нехай Господь дасть свою милість. Надія на Господа, рідні. Брати і сестри, просьба помолитися за сина і внука, щоб Господь духовно допоміг і тілесно. Просьба за всіх внуків, щоб Господь дав сили їм приблизитись до Господа і ревно служити йому на
Йому, нашому Господу Ісусу, надія на Бога. Дякуємо, батьки. Дуже прошу підтримати мене в молитві за Вадіма. Він в полоні гріха, дух наркоманії. Нехай Господь протягне свій скипет і допоможе йому освободитись. Господу, хай буде вічна слава. З печалью, бабуся. Як може, не може бути печалі, коли така тяжка проблема велика є? Господи, протягни свій скипетр милості. Дорога церков, подержите нас в молитві за нашого погибаючого сина, родителі. Так само, з такою самою печалью, я думаю, ці батьки просять. Є постійна нужда, яку ми молимося вже теж давно, але інколи хтось не годує, щоб постійно та нужда, і не всі знають. Церква дорога, ми маємо підтримати, бо це велика проблема. Брати і сестри, помоліться, що Бог з милості своєї повернув дружину. І то складна потреба, то велика сімейна така потреба. Господи, тобі все відомо. Нехай Господь заступиться і допоможе, бо з того немає добра, то тільки переживання. Господь має силу, Господь має плани, Господь має намір, як це все поправити. Хай Він зробить своєю рукою. Отут, у цьому зошиті, ми маємо подібні нужди. Такі самі, за покаяння, за зцілення. Хтось написав за те, що Господь підтримав би здоров'я після хвороби ковідної. Так само немає здоров'я, що Господь підтримав би. І зараз, будь ласка, якщо хтось має усні, скажіть, і ми разом будемо молитися. Помолимося і подякуємо за те, що в служінні наша сестра. Ще, якщо є, скажіть. Я прочитаю маленький уривочок. Це Давид, муж Божий, сказав, «Хай тішаться», це 40-й псалом, 16-й вірш, «Хай тішаться та веселяться тобою всі ті, хто шукає тебе». Та хто любить спасіння Твоє, нехай завжди говорять, хай буде великий Господь, а я ж бідний і нужденний, але Господь дбає про мене, Він, поміч моя, Він, визволитель мій, спаси мене, не барися, мій Боже. З такою нуждою мужі Божі йшли до Господа, з такою нуждою і ми підемо. Церква дорога, ми маємо вірити, щоб руки наші не опускалися. Я так само хочу щиро вас привітати з цим великим святом, яке піднімає віру нашу, яке збудовує нас, піднімає, дає надію, що Бог вступиться, Бог допоможе. І так само ми не можемо пропустити нашу велику потребу за Україну, за мир в Україні, за наших біженців, які йдуть. Господи, за ті рани, які отримали люди, це тисячі людей втратили своїх близьких, рідних, діток маленьких. Які ж ці рани невигойні? Господи, полікуй, підтримай, і нехай милість буде Твоя протягнена. Церква дорога, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Він живий. Йдемо в молитві до Нього. Амінь. Спасителю наш добрий, ми кличемо до Тебе, Господь, Ти завжди живий, щоб заступатись за народ Твій. Ти завжди живий, Ти на престолі благодаті, Господи. І ми дякуємо Тобі за доступ до престола благодаті. Ти казав, Господи, щоб ми мали відвагу приступати до престолу благодаті, щоб отримати своєчасну допомогу. Боже, ми дякуємо Тобі і віримо в це. Тоді, коли так багато всяких переживань, проблем і хвороб, Господи, і падінь на нашій дорозі християнській, Боже, ну ми віримо, що Ти Бог мудрий, Ти Бог всесильний, Ти знаєш, чому стається в нашому житті так чи інше. Боже, ми довіряємо Тобі. Але тоді, коли ми, Господи, хворіємо, ми страждаємо, наші брати і сестри, ми кличемо до Тебе. Бо Ти дав нам ці обітниці, Ти дав нам це право. Боже, ми благаємо Тебе. Заступися, Владико наш добрий. Заступися, Отче Небесний. Заступися за маленьких діток, які страждають. Заступися за батьків наших старших, які хворіють і страждають. Заступися за тих, хто має велику невимовну печаль за близьких і рідних неспасених. О, Боже! О, Боже святий! Заступися і помилуй.
Наші очі до Тебе, Господь, як очі раби до Пана свого, так наші очі до Тебе. Владико наш, Батько Небесний, до Тебе наші очі, Ти ходатай, Ти заступник. Як Давид казав, що я людина, бідна і нужденна, но Ти сильний і всемогутній. Ава, Отче, ребесене франде гітус, кармасу фертондо сендендо ледосто фрайдес. Ава, Отче, ренес фенту руменес гітус, ала раде сентондо кітарамасен, флайде, флайде, флайде. Ава, Отче, на Тебе надія наша, Господь, Ти бачиш батьківщину нашу, Господь. Ти бачиш наших близьких і рідних, Ти бачиш наших братів і сестер, церкви, служителі, Господи, які десятки, Господи, років посвятили своє життя, свої сім'ї на служіння, Боже. А, Господи, в цей час вони останніми залишали ті місця, де немає вже віруючих, де немає церкви, Боже. Я тільки уявляю, яка біль в їхньому серці, Боже. Потіш і підтримай так само маленькі місіонерські церкви, більші церкви, які так само в розсіяні. Підтримай наших братів і сестер, підтримай тих, які зневірилися, Господи, і ропщуть, не вірять, що є Бог тоді, коли стільки багато зла і, Господи, біди. Підтримай і такі, Христос, Ти знаєш, як прийти, як зустріти, Ти знаєш, як сказати слово до таких людей, підтримай, Господь. Підтримай всі тих, хто служить, хто, Господи, духовний хліб везе, хто везе тілесне, Господи, допомогу, підтримку, Господи, їжу, звичайно, одяг, благослови таких, збережи від всякого, Господи, горя і біди. Христос, ми сердечно Тобі за все дякуємо, ми дякуємо Тобі, що Ти з нами, Господи, і ми дякуємо Тобі, сестрою нашою, яка щиро Тобі дякує, що вона може бути в домі молитви. Ти знаєш її життя, Ти знаєш, Господи, переживання. А вона в домі Твоєму, Боже, Ти знаєш неспасених наших братів і сестер, які заявили наші брати і сестри, о, Господи, помилуй, спаси, врятуй, зустрінь їх на їхніх дорогах, Господи, які ведуть в іншу сторону від спасіння. Зустрінь їх і протягни той скіпетр милості Твоєї, Господи, за все Тобі сердечно дякуємо. Благослови надалі наше служіння, благослови матеріальний збір. Ми дякуємо Тобі, що можемо жертвувати, Господи, блаженніше давати, ніж приймати. І ми Тобі сердечно за це дякуємо. Наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Yeah.
Я також хотів би привітати всіх з цим святом. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Цей славний день, який ми сьогодні провозглашаємо, це Христове воскресіння. Дійсно, воно є велике воскресіння для кожного з нас. Я хотів би також передати вітання від нашої церкви Спокена, город, де є пастором Ніколай Гришко. Хай Бог і благословить і вашу церкву. І я коротко хотів би оставити деякі мислі для нашого розмишлення, так як час, він дуже швидко біжить. Каже Іоанна, 20 глава, 19 стих, написано так. В тот же первый день недели, вечером, когда двери дома, где собрались ученики его, были заперты от опасения от иудеи, пошел Иисус и стал посреди и говорит: «Мир вам!» Був період часу, коли учні Ісуса Христа були разом зібрались закрити двері, і приходить Ісус і стає посеред них і каже: «Мир вам!» Кажеться, такий період часу гоніння на церкву Ісуса Христа бояться, переживають, і тут стає Ісус і каже: «Мир вам!» Коли є тривога, вокруг приходить. Далі там ще раз, коли цей самий глави чуть-чуть нижче, в 26-му стіжку, каже, коли вже Фома був теж, коли двері були заперті, став посреди них і сказав: «Мир вам!» Стає Ісус і каже: «Мир вам!» І я хотів би звернути увагу на те, на який мир в кожному серці є в нашому. Да, ми сьогодні провозглашаємо це Христове воскресіння. Да, сьогодні в цьому світі воно є таке переживання. Кожний переживає, в кожного є родичі, близькі, друзі. І цей світ, він в реальності нам посилає якісь переживання, але є мир, який дає Бог. Є ще мир, який, кажеться нам, як людям, можна просто жити, можна просто ходити, поступати правильно своїм обрядовим життям, але не мати миру в серці. І той мир, він дає Бог. Є, буває, різні обставини, коли люди попадають в різні тяжкі обставини, які стаються в житті, і вони шукають десь якесь заспокоєння, десь якусь потіху, щоб хтось потішив, щоб десь знайти якесь заспокоєння хоча б чуть-чуть частично, щоб прийшов той мир в серце. Але мир, який дає Бог, він дає той мир, який дає повний мир, повний спокій в серцях. Хоча б вокруг все кажеться, нібито як все падає, все рушиться перед тобою. Але коли дає мир Бог, тоді в реальності ми стаємо спокійними. І я хочу ще прочитати Іоанна 14 глава, 15 стишок. І нижче: «Якщо любите мене, соблюдіть мої заповіді». Це і слова Ісуса Христа перед тим, як Він пішов на Голгофський хрест, говорить, каже: «Якщо любите мене, соблюдіть мої заповіді». Якщо любов у нас є до Бога, то значить Слово Боже, сам Ісус Христос сказав, що щось ми повинні робити, якісь дії повинні ми робити, якісь шаги. Це не означає, що ми просто повинні сісти або десь лягти і чекати, що просто у нас саме якось по собі має прийти. Каже: «Якщо любите мене, соблюдіть мої заповіді. І я умолю Отця і дасть вам другого утішителя, да прибуде з вами вовек. Духа істини, який мир не може прийняти, потому що не видел його і не знає його, а ви знаєте його, ібо он з вами прибуває і в вас буде». Слава Богу!
Ісус Христос, будучи ще на землі, ще перед тим, як іти на Голгофський хрест, Він і зложив весь план, як воно має бути, що ми повинні соблюдати заповіді Божі. І каже, я пошлю Духа Утішителя, який дасть мир, який дає спокій. Це є Дух Святий. І Ісус Христос, Він прийшов в образі людини, в образі чоловіка. Але Він не просто пішов і сказав, все, я потім прийду, а цей період часу ви, ну, живіть, як бажаєте, як можете, спасайтесь самі. Ні, я піду і пішлю вам Духа Утішителя. То є Дух Святий. Але щоб Дух Святий був в нашому серці, щоб він зробив свою роботу, як я вже казав, ми повинні соблюдати заповіді Божі. І коли ми читаємо далі, 14 теж глава, 26 стих, «Утешитель же Дух Святой, который пришел, пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я говорил вам. Мир оставляю вам, мир мой даю вам, не так, как мир дает, я даю вам. Да не смущается сердце ваше, и да не устрашается». Тут каже, мир оставляю вам, мир даю вам, не так, как мир. Ісус Христос ці слова произніс перед тим, як йти на Голгофський хрест, перед тим, як бути на хресті розп'ятим, перед тим, як воскреснуть. Він все сказав, що я мир даю вам, мир оставляю. Оставляю вам Духа Утішителя, який вас научить, наставить. Але щоби Дух Святий діяв в кожному нашому серці, наше життя, воно повинно бути правильне. Ми повинні виконувати заповіді Божі, які записані в Слові Божому. Якщо не виконуються заповіді Божі, як може діяти Бог і яке утішення можемо ми отримувати? Я хотів би звернутися для кожного з нас, щоб ми кожний перевірили своє серце. Якщо приходить в серце якесь переживання велике, якесь кажеться, що нібито немає миру, немає перемогу, є Бог живий, який на небі, який Він, Ісус Христос, сам сказав, заповідав своїм словом, що я пошлю мир. Всього-навсього потрібно нам виконувати заповіді Його, преклоняти коліна перед Ним, молитися, воззвати до Його, і Він дійсно дасть відповідь. І я звертаюся до тих людей, можливо, в когось немає миру в серці, можливо, в когось велика тривога, і кажеться, що проїсходить, я не розумію, і щось нібито тяготить, нібито все добре, але щось є те, що не дає миру. Є Бог той, який Він дає мир кожному із нас. Ми повинні довіритись, повинні соблюдати Слово Його, повинні взивати, молитися, і Він неодмінно дасть свою відповідь і дасть свій мир в кожне серце. Допоможе Господь кожному з нас, щоб ми виконували заповіді Його, і щоб ми кликали, взивали до Нього, і Він є той Бог, який неодмінно дасть відповідь для кожного з нас. Амінь.
часу плив. Спаситель зустрічати буде вірний, кого навік від смерті відкупив. Спаситель. Слава Господу! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте. Ви знаєте, є дуже короткі стихи в Біблії, а є дуже довгі. І один з коротких стихів я зараз прочитаю. Я знаю, коли дітьми учимо стихи, багато хто, то кажуть, які саме короткі, щоб мені вже сказати, і вже, щоб скоріше. О. І є такий стих, каже 1 Фесалонікійцям, 5 глава, 16 стих. «Всегда радуйтесь». Похоже, що брат, який говорив передо мною, він вже трошки підготовив. Він казав за мир, а я хочу сьогодні говорити трошки коротко за радость. Ви знаєте, радость є різна. Є радость така, чоловік женився. Постигло таке я в житті. Він женився, ви знаєте, радосний, удивительний. Ну, кажеться, мир другий, правда? Або замуж вийшли. Є радость друга. Є радость, коли ми десь щось заробили, змогли купити. І щось получили, щось нам дали. Ви знаєте, є така радость. І вона... Знаєте, люди живуть обичним життям, але коли приходить якась радость, ми радуємося. Є радость друга. Є радость, коли людина чогось навчилась, і вона знає більше, ніж другі. І це относительно радує. Ви знаєте, я хочу сказати, що наш оркестр отут, це не музикальні інструменти грають, це граємо ми. Воно в нас внутрі. І я хочу сказати, що всі, ви знаєте, готовились, переживали. У того немає нот, у того партія не сходиться, у того щось там, якесь вступлення не виходить. І провели немало часу. Але ці інструменти, вони бездушні. Вони самі вам нічого не скажуть. Це співає внутрішність. І знаєте, є радість. І ми коли і граємо їх, і ви знаєте, ми їх, вони знутрі і сходять. І це теж є радість. Є радость багатьох видів, її, може, не всюди не можна перечислити. Я хотів поговорити про другу радость. Ми знаходимо місце Слова Божого, Єремії, 20 глава, 7 стих. Я вже давно розсуждаю над цим стихом. Дуже важне місце. Каже так. «Ти влёк мене, Господи, і я увлечен. Ти сильнее мене і превозмог». Я не читаю далі. «Ти влёк мене, Господи». На нас сьогодні, на всіх, можна сказати, що ми увлечені Господом? Я думаю, що можна. Тому що ви прийшли в собрання, ви могли бути вдома. Значить, що то вас влече? Знаєте, які-то, каже, невидимі ніті. Які-то щось нас тягне сюди. Так само наш оркестр. Могли б десь вдома бути, готовляться, скільки времени потратили.
щоб, знаєте, научить. Я вже кажу: Господи, благослови руководящих, дай терпіння в цьому всьому, тому що все звести в одне сложно. Але тут каже: ти влёк мене, Господи. Ви знаєте, людей в цьому світі можна поділити, ну, на дві категорії простих. На людей, які живуть в мирі, каже, весь мир лежить во зле. Так написано. А є люди, які увлечені Господом. Їх влече він. У їх мелодія звучить внутрі, в разумі. Коли просинаємося рано, якийсь псалом звучить в голові. Ви знаєте, якийсь хвалебний, якесь містописання звучить на наших устах, в нашому разумі. Що це відбувається? Це радость неземна. І ми можемо так людей поділити на два лагеря, як я сказав вже. Одні увлечені, сильно увлечені Господом, а другі – ні. Ви знаєте, я був на багатьох евангелізаціях і дивлюсь, деякі люди, ви знаєте, в їх загорається огонь. Коли ти скажеш, що Господь пострадав за нас і за тебе лично, Він хоче твоє життя поміняти. Ви знаєте, приходить якийсь страх, приходить умиління. І, ви знаєте, приходить таке, як каже, що мені робити, може, браття, да? Що нам робити? Покайся і віруй в Господа. І так далі. А є люди, які абсолютно холодні. Христос воскрес, ну і до свидання. Те є, ну і хорошо. Собрання, ну я на роботі. Після собрання, ну я трохи зайнятий, бо я устав. Знаєте, всі устають. Але є люди увлечені, а є люди холодні і пасивні. І до якої категорії ми себе віднесемо, це вже ми можемо самі подумати. Хотілося, щоб, знаєте, це слово, яке говорив Єремія. Знаєте, цей пророк, там перед этим ми читаємо, він говорив слово від Господа. І прийшов цей пасхор, цей начальник сосвященників, начальник в храмі Божому, ударив його. І ви знаєте, його життя не була на висоті. Але цей огонь горів в його серці і каже: ти влёк мене, Господи. Кажеться, там уже окружили цей город. Там, ви знаєте, і здіваються над ним, в яму посадили. Ти влёк мене, Господи. І каже: я увлечен тобою. Хто сьогодні увлечен Господом? У кого сьогодні мелодія радості в серці? Ви знаєте, ми знаходимо, Римлянам каже, буду напоминати місця, Римлянам 14:17. Каже: ібо царствие Божие не піще і пітьо, но праведність, мир, за котрий сьогодні говорили, і радость. В чому? Во Святому Духе. І ви знаєте, я сьогодні говорю трошки, дуже коротко за радость. І ви знаєте, ету радость, її не дасть ніякий мир. Я так для себе розсуждав і думаю, от такі события, там йде війна, там зривають, стріляють, хтось хоче зробити зло і так далі. Як в одному серці совмістити і боль, і великі переживання, і великі скорбі, і, знаєте, якісь, може, недостатки. І, знаєте, і в то же время сохранити от этот мир, праведність і радость. Як сохранити? Але каже, що ця праведність, мир і радость, вона є во Святому Духі. Її дає Господь. Я пам'ятаю, колись стояв на призовному пункті, коли треба було в армію йти, і там якийсь у званні чоловік склоняв мене по всім падежам. Я не хочу так сказати особо, як... І він каже: куди мене тебе поставить? Куди? Ти фізично здоровий, але ти морально ненадіжний. Я тебе не знаю, куди віддати, куди тебе направити. А ви знаєте, мене наповняла якась радість і мир. Я зовсім не переживав. Я кажу: куди треба? Де скажете, там будемо. Ви знаєте, мир і радість. І кожен раз, коли ми, ви знаєте, приходить якесь уніє, приходить якісь великі дійсно переживання і скорби, люди потеряли рідних і близьких, Господь дає радість. Як я прочитав цей стих: «Всегда радуйтесь». А за ним далі ще стихи, да? Теж хороші стихи. «Непрестанно молитесь». Ще які? «За все благодарите, ібо такова у вас воля Божя во Христе Ісусе». І ви знаєте, несмотря на те, що трудно, в одному серці, хоча і трудно, хоча й переживання, є той мир, Господь дає мир. Ви знаєте, я знаю людей, які раз уже до одних, до других дзвонять: слухай, тут будуть бомбити скоро, тікаємо.
Куди тікаємо? Туди тікаємо. А должен бути мир, должна бути радость во Святом Духе. Ви знаєте, ми кудись тічемо, і там нас можуть і побомбити дійсно. Але коли ми в Господній руці, в Його руках, нам ніхто не пошкодить. І ми можемо говорити: Господі, дай мені той мир. Але ви знаєте, я хочу сказати, що цей мир, він не просто приходить. Знаєте, простий чоловік, зразу мир не пійде. Мир дає Господь. Коли дає? Коли ми маємо мир з ним. І ви знаєте, вже сьогодні було сказано, і вже сказали часть того, що я хотів сказати. Господь дає мир того, що він пострадав на горі Голгофі. Він був прибитий от этими гвоздями за мене і за вас. І в третій день воскрес, і ми його славим і благодарим. Слава Богу нашому. І знаєте, оцей Господь, він дає мир і покой в серці. Він дає радість. Ви знаєте, якщо десь в нас щось не виходить в житті, і якісь трудності, але ми радуємося. Почому радуємося? Тому що, ви знаєте, апостол Павел дуже конкретно сказав, каже, я все почитаю за сор. Для чого? Щоб приобрести Христа. Ви знаєте, чоловік, який-то там мав успіх в житті, якась там робота в його була, чи що там його було, во всякому випадку він був не голодний. Але він каже, оте все, що він мав раніше, я почитаю за сор, за мусор. Для чого? Щоб приобрести Христа. І коли він дійсно приобрів Христа, і друге місце Писання каже, дуже важне, і каже, і радості той ніхто не отніме у вас. Це Христос говорив своїм ученикам. А яка радость? А про що ми говоримо? Ви знаєте, ми часто говоримо, якісь запчасті, якісь штахети, якісь доски, якісь, ви знаєте, все, що в цьому мірі, його стільки цього хлама є. У нас є радость во Христі Ісусі, Господі нашим. І Він дійсно положив свої руки, положили на цей крест, прибили і підняли цей хрест. І Він 6 годин висів, істікає кров'ю і умирав. І ми співаємо такий псалом, співали, по-моєму, в неділю. Заколотий агнець вмирав. Якщо ви пам'ятаєте, заколотий агнець убили, казнили. І сьогодні оркестр грав псалом «Казнили Христа». І ви знаєте, і ми радуємося, що цього Христа казнили, і Він воскрес для мого, для вашого оправдання. І ви знаєте, Він скоро прийде. І якщо сьогодні говорить, у багатьох людей немає радості, багато год, 20, 30, 40, ходимо в собрання, радості немає. Ви знаєте, нас щось влече. Давайте подумаємо, де наші інтереси, куди нас влече, де наше сокровище. Ми читаємо послання Петра, 1 Петра каже, що цей камінь краєугольний. Он, Петр каже, що він для нас став драгоценність. Знаєте, драгоценність? У вас є якась вдома драгоценність? Така вже, хто його знає, яка супер, да? І вже ви не знаєте, де її поставити. В один куток накрили, о, ні, тут ні, можуть побачити. Сюди заховаємо. Драгоценно. Ми його хранимо. Ми ценимо його, правда? Може щось, якісь, знаєте, кажуть, щось таке, то нам воно понадобиться. Драгоценні речі. А Петр каже, що цей камінь, Христос, він для нас драгоценність. Може в нас, ви знаєте, якесь дійсно железо, якийсь хлам драгоценний, для нас важний, ми його дуже ценимо. Да, він може щось стоїть. Ви знаєте, щоб мати радість, треба оцінити в своєму серці Ісуса Христа і його подвиг на Голгофі. Він совершив подвиг за мене і за вас. І це місце Писання каже, «Всегда радуйтесь, непрестанно молітесь». Господь дає мир, Господь дає радость. Ми ходимо перед Богом, Господь бачить, яка, на якому рівні наша праведність, як ми поступаємо в житті, чи ми чесно поступаємо, чи, ви знаєте, ми десь пливемо. І, знаєте, Господь бачить. І коли в нас якісь є, ви знаєте, ну, такі всякі моменти, ми лишаємося радості, її можна лишитися. Чоловік щось сказав, висказався, щось зробив, не стало радості. Униння, вже такі всі погані. Господь добрий. І ви знаєте, я хочу призвати ще, не завжди у всіх людей є радость. І може люди, може в нашому собранні хтось є такий, що він може не розуміти, про що ми говоримо. Ми говоримо про Ісуса Христа, який був розп'ятий на Голгофському хресті за нас. Для нас Він є цінний, ми Його цінимо і ми Його любимо. І неважно, ми сьогодні тут, завтра може в Африці, а може на Сєвєрі. Треба говорити, Господь, Ти мій Бог, де Ти мене не поставив? Я Твоє дитя,
я буду тобі служити. А оцей мир, праведність і радость, ви знаєте, хай звучить от этот хвалебний псалом в нашому серці, що він нас спас, він нас оправдав і цінить от этим. Йому слава за все. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Присаживайтесь. Я скажу искренне, заждался этого праздника. Так хотелось радости видеть у людей. Знаете, эти два месяца, они на нас влияние оказывают. Правда же, да? Которая там происходит. На родине я ожидал этого праздника. Подойду к брату, к сестре, подам руку, скажу: «Христос воскрес!» А он скажет: «Воистину воскрес!» И не без улыбки, конечно, не без радости. И поэтому этот праздник не закончился одним днем. И сегодня, и завтра будут межцерковные здесь собрания. Приходите! Я вас приглашаю. Мы вас приглашаем посетить церковь, еще будем радоваться вместе. Брат говорил о радости, и я на это место вспомнил, к римлянам все читали, и вы знаете, что такое Царствие Божие. Правда же, да? Которое внутри нас есть. Так, сестра и брат, Царство Божие, которое внутри нас есть, третья часть его – радость. Если Царствие Божие 100%, то там 30 с чем-то – это праведность, еще 33 – мир, и еще там 33 – радость во Святом Духе. Но я скажу, что и праведность во Святом Духе, и мир во Святом Духе, и радость во Святом Духе. Просто русское написание такое, вы понимаете, да? В конце то оно приравнивается к первому и ко второму. Не может быть праведность без Духа Святого. Мира не может быть без Духа Святого. Правда же, да? И радость без Духа Святого не может быть. Поэтому вот эти все слова, которые там написаны, они в Духе Святом. И сегодня ты 2 часа посидела, душа, на собрании. 40 минут тебе радоваться. Третья часть.
А если больше, то слава Иисусу. Бог всегда по максимуму, когда Он послал ангела на Рождество, и Он говорит не просто о радости. Он говорит, я возвещаю вам великую радость. Когда мы читаем в Откровении, там после всего взглянул я, и вот не просто множество людей, которые никто не мог перечесть, и всех племен и колен и народов, языков стояло пред престолом и акцем в белых одеждах с пальмами и ветвями. Там написано, после всего я взглянул, и вот великое множество народа. Вот у Господа так. Вот у Господа так. Великая. Поэтому радость подкрепления для нас. Сатана хочет забрать. Знаете, эту радость забрать хочет. Поэтому у него нет власти. У него не получится. Христос говорит, дана мне всякая власть. Вся власть. Ему не осталось ничего. Да благословит Господь. Я сегодня не буду, и у меня, конечно, тоже говорить было о радости, но брат уже сказал, я сидел, рассуждал. Когда радость, и ты со Христом, у тебя нет страха. Правда же? Я смотрю на детей, которые не страшатся ничего, и у них нет страха, они бесстрашны, потому что они понимают, что Господь с ними. Я сидел и думал, такая песня есть, в какой я бездне утопал. При мысли я страшусь. Я посмотрел Псалом, вот автор написал, второе там, как мы говорим, четверостишее, хорошее. Но ты меня и там взыскал, Спаситель мой Иисус. Слава Господу. Но вот при мысли я страшусь. Чего ты страшишься? Назад дороги немае. Я утопал, да. Все, мосты уже сожжены. Что ж тебе мысль приходит? И ты страшишься. Единственный страх должен быть, как мы говорим, страх Господен. Сатана через страх свой, он входит в человека. Он ходит напугать человека. И через это он приходит. При мысли я страшусь. Забудь же все. О прошлом напоминает дьявол. О будущем напоминает Иисус. Запомните. Когда вам во сне, или утром, или вечером, о вашем прошлом говорят мысли или мне, они повторяют, что давно-давно уже забыто, прощено, исповедано, то знаете, кто это говорит? Это не Дух Святой говорит. Как Мартин Лютер говорит, ему там все писалось, сатана ему диктовал грехи, он говорит, кровь Иисуса Христа, вот так взял, все перечеркнуло. Она омыла меня. Она оправдала. И брат мне говорил, спасение даром пришло мне, потому что Господь это сделал. Слава Богу! И я всегда нацелен на будущее. О прошлом говорит сатана лукавый. Метод запугания человека – это метод сатаны. Давид против Голиафа. Ты не боишься? Давид, ты не боишься идти? А как Давид думает? Это не зависит ни от меня, это не зависит ни от моих доспехов, ни от моего меча. Это зависит от Господа. И Господь сегодня предаст этого врага. Зачем мне бояться? Я в руках Господа. А вы знаете, что случилось с Иовом? При мысли я страшусь. Мысли пришли к нему, к Иову. Многие винят дьявола, самого Иова. Друзья что-то особо говорят. Но Иов, до случившегося, с ним уже мыслил. И мыслил неправильно. Иов мыслил неправильно. Иов 3 глава, 25 стих. Иов 3, 25. «Ибо ужасное, чего я ужасался, то и постигло меня. И чего я боялся, то и пришло ко мне». Иов, ничего же еще нету. Что ты боишься? Сильнейший страх и ужас. А вдруг согрешили дети? Я все время боялся.
Я про это думал, как кто-то сказал, сам накликал. И это происходит все на уровне мысли наших рассуждений. Если человек не поверит, что ему страшно, то никогда не испугается. Тем более, если я говорю с Господом. То, чего я боялся, то и пришло ко мне. То лучше Господа бояться. Зачем ты это страшишься? Я смотрю, как люди, наблюдая в мире этом, не боятся грешить, не боятся благодействовать, но боятся крыс, насекомых, боятся смерти, боятся другого. А ходит, грешит и не боится. Бога не боится. Люди, что с вами происходит? При мысли я страшусь. Все начинается с мысли, которая вкладывает в сознание человека лукавым. И, к сожалению, зачастую опережает здесь сатана. И часто работает с нашими мыслями. Что мы говорим? О чем мы думаем? Ты отпускаешь слова и не подумал, что ты сказал. Пришли мы один раз на обручение. В дом один хозяйка там или женщина. Кушали за столом и торт вынесли. Торт поставили красивый. И она говорит так: сердце болит резать. Я говорю, что? Сердце болит, сильно красивый торт. Резать его еще. Я говорю, ты думаешь, что ты говоришь? Ты что, хочешь, чтобы тебе при мысли я страшусь. Не бойся, малое стадо. Господь с тобой. Борьба с мыслями – тяжелая борьба. И когда мы слышим царь Валтасар, когда рука на стене писала, там написано в Даниила, мысли его смутили его. Мысли так пришли ко мне, к тебе, что они меня повергли в такой-то страх. Мысли. Оберегай свое сердце. Больше всего храни, мама, храни сердце свое, потому что из него источник жизни. Грех в мыслях. Мысли часто от дьявола. Не участвуй в формировании их. Если из сердца идут мысли с нашей слабой стороны, где есть минусы, тяжелая борьба будет. Посмотрите, у Христа не было греха, но тем не менее в молитве Иисус Христос настолько, что пот его, как капли крови, падающие на землю. Но находясь в борении, приходит часто молодежь на исповедание и говорит, то-то и то-то, мысли поганые. Мысли поганые пришли. И от этого я страшусь. Страшно мне. И мы говорим, ты не принимай, reject. Это не твои. Сатана дает и говорит, это Алеша, Ирина, Света, Ваня, Коля, это твои. Нет, это не мои. Сатана, это твои мысли. Не начинай, знаете, участвовать в формировании. Не начинай фантазировать дальше и дальше, молодой человек. Бо пострадаешь из-за этих мыслей. Однажды за одного человека молились, а там уже занятость была. И братья молились оттуда. Говорит, когда он начинал, то ему приятно было. Так ты с мыслями согласилась с теми, согласился в самом начале. А теперь тебе горько стало. Где ты был, где ты была, когда мысль к тебе пришла? Я всегда говорю, молись умом в это время. Молись, когда молится духом, наш разум остается без плода. То вот здесь, душа дорогая, молись
умом, на своем языке, заполняй свой разум молитвой, противостой борьбе. И как капли крови падали, борьба и борение. Просто начни говорить: «Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться». Говори на своем языке, заполняй свой разум, чтобы мысли тебя не страшили. Если ты будешь участвовать в формировании, начнешь фантазировать, там за полчаса разыграется такая картина, а потом куда, а что? Один человек говорит: я верующим стал, вот стал лукавый над моим ухом и говорит такие мерзости. Я вот в мире был, я такого не слыхал. Да настолько он искусный, настолько он беспощадный, приходит к нашим детям, приходит к молодежи, которые посмотрели какую-то картинку в интернете, и он ее не реджект сделал, как не отклонил, не отверг ее. И страх пришел. Будем бодрствовать, друзья. Мысли его смутили его. Мысль – это самое первое оружие, это часть дьявола, и оно сражает, потому что слова наши – это мысли материализованные. Да благословит нас Господь. Я призываю к радости вас и себя. Когда я в радости, брат говорил, короткое послание там, да, прочитал, радоваться всегда. Господь на моей стороне. Я не буду страшиться. Я не буду при мысли страшиться. Я буду ложиться спать, и сон будет приятный. Возлюбленному своему он дает сон. Не питать свой разум тем, что может способствовать греховным мыслям. Пребывать в Слове Божьем, защищать себя. Жить в зависимости от Духа Святого. Прежде всего, ища его силу через молитвы, полагаясь на собственные силы человек, мы потерпим неудачу. В какой я бездне утопал? И мы вспомнили про Иова. То, что ужасного я ужасался, то и постигло меня, а чего я боялся, то и пришло ко мне. Пусть Господь сохранит нас и благословит, друзья, и защитит руке своей. Будем под покровом крови Его. Аминь. Слава Ему. Слава Ему за кровь пролитую. Это грознейшее оружие, куда не проникнет сатана. И сколько раз ты душа призывала кровь Иисуса Христа себе в охрану. И Господь сохранил и благословил. Чтобы нас мысли не смущали. Мы принадлежим Господу. Мы в Его уделе. Пусть Бог благословит вас всех и меня. Вот так я сегодня рассуждал, может быть, не совсем по теме, но хочу, чтобы мы помнили. Если какая-то вас не... вы не можете побороться, подойдите к служителю, позвоните, попросите своих друзей, поучаствуй со мной в этой битве духовной. Может быть, сегодня рассказываю подробности, попроси, скажи, я хочу, чтобы ты со мной встала, душа, в этой битве. Чтобы я не страшился этих мыслей. Чтобы я радостью был. И создание вселенной и людей, это было радостью Творца, когда Он создал людей. И действительно, пусть нас радость сопровождает во все дни. Мы сейчас помолимся, скажем Господу: благодарим Тебя, Господь, что Ты воскрес. Это значит, что мы оправданы. Это значит, что мы оправданы. Слава Богу! Склоняем колени и молимся. Аминь! Хвала Тебе, слава, Отче Небесный! Благодарим Тебя, поклоняемся за радость, которую Ты принес в этот мир. Ты благословил, Господь! Свят Бог Эммануил! Аллилуйя! Авва Отче! Радость во Святом Духе! Мир и праведность! Свят Бог Эммануил! Аллилуйя! Абба, Отче, благословенно имя Твое, благословен грядущий во имя Господня. Хвала Тебе, Романа Рабара Кербара Либериди Сарбарала, свят Бог Эммануил, аллилуйя. Абба, Отче,
Аллилуйя! Слава Тебе, Господь! Я не страшусь, Ава Отче! Ты одел меня в броню спасения! Аллилуйя! Слава Тебе, Господь! Хвала имени Твоему! Благословенное имя Твое! Ава Отче! Свят Эммануил! Хвала Тебе! Аллилуйя! Благослови душа моя Господа и вся внутренность! Святое имя Его! Благослови, душа моя Господа, не забывай всех Его благодеяний ко мне. Слава Тебе, Боже, хвала имени Твоему. Боже, свят Бог Эммануил. За прекрасный праздник Твоего воскресения, Иисус Христос, мы благодарны Тебе. Это означает, что мы оправданы, мы помилованы, кровь Твоя совершила, она мыла нас от всякого греха. Слава Тебе! Сатана не имеет власти. Иисус победил на Голгофском кресте. Аллилуйя победителю и спасителю. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Ава Отче, благословенное имя Твое, Иисус Христос. Мы благодарим Тебя за такое многолюдное собрание. Сегодня второй день нашей радости в Духе Святом. Мы поклоняемся, величаем. Господи, может, какая душа пришла сегодня и не рада. Господи, прикоснись с пронзенной рукой, согрей своей любовью, чтобы эта душа почувствовала близость Твою, Иисус. Ты помиловал и его. Слава Тебе, Господь. Благослови нас в наших семьях, в наших работах, кто учится, Боже, в церкви наше пребывание. Благослови сейчас, когда мы поедем по домам. Пусть Твоя радость сопровождает нас. Хвала Тебе и слава, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки.